Відкрий у собі талант музейника. Конкурс із такою назвою оголосив історичний музей імені Дмитра Яворницького. Це змагання відеосюжетів, приурочене до Міжнародного дня захисту дітей. Щоб долучитися до конкурсу, треба відзняти ролик тривалістю до 10 хвилин. У ньому можна описати сімейну реліквію, яку зберігає ваша родина, або розповісти про предмет, без якого зараз не обходиться ваше життя. Поясніть, чому саме цей предмет має стати музейним експонатом через 100-200 років. Далі відеоролик треба надіслати у Телеграм працівниці музею. Її контакти шукайте на сторінці закладу у мережі Фейсбук. Приймають роботи до 20-ї години 7 червня. Переможців оголосять наступного дня. Серед них розіграють сувенірні горнятка і квиток на всі заходи історичного музею до кінця 2020 року. Прислали нам вже декілька відео, і те, що я бачила, то люди, як на мене, дуже добре розуміють сутність музейної роботи, ну так інтуїтивно дуже добре розуміють. Ми вікових обмежень не ставили, але ну, на що в нас іде розрахунок? На те, щоб батьки і діти якимось чином повзаємодіяли.